У неділю 5 червня місто прощалося ще з одним полеглим на війні героєм Карлом Ліхтенштейном. На війні Україна втрачає своїх синів, цвіт націй та перспективну молодь людям, що могли прославити нашу батьківщину. Проте війна з окупантом обірвала їх життя, вирвала з обіймів, матерів та дружин, залишила без батька дітей. В останню путь гідного сина, батьків та неньки України, провели з молитвою в серці. 45-річний Карл Ліхтенштейн був солдатом, механіком, водієм розвідувального взводу 2-го механізованого батальйону військової частини А 40 53 Загинув 24 травня поточного року. Віддати шану та попрощатися з полеглим солдатом. Прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими до собору рівноапостольних святих Кирила та Мефодія. Щиро співчуваємо родині та близьким. Дякуємо батькам за виховання гідного сина та справжнього українця, який не побоявся глянути в очі смерті. Герой, що гідний, аби про нього пам'ятали. Саме військові зараз пишуть новітню історію нашої держави, сильної та незламної. Вічна пам'ять кожному полеглому на війні войну. Країна вас ніколи не забуде. Герої не вмирають.